Мудрість – це те, що вчить людина, там, ну, там знає. Це тоді, коли людина майже все розуміє і гарно вчилася, чи може і вчиться, ну, і допомагає іншим людям, тому що вони не розуміють. Це коли людина розумна, мудра. І вона все знає. Коли людина багато разів має другим пояснити. Мудрість – це думки. Коли людина багато знає, це означає, що вона дуже мудра, весела, а не сумна. Мудрість – це нікого не обіжати, слухатися. Все це мудрість – це, щоб погані слів не казати, дружити з усіма, багато знати. Що таке мудрість? Це коли людина, вона якби мудрість, коли вона мудра, вона багато чого знає, багато читає книжок, вона розумна, може сказати, що є. Мова розвинена в неї. Може вона викрутитися з ловких ситуацій. Це вона уважна, розумна, кмітлива.